відзначив головком Сирський, на напрямку основного удару ворога, тобто на Покровському, ситуація залишається складною. Втім, усі необхідні рішення, цитую, ухвалюють без зволікань, повідомив головком на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Зараз маємо змогу дізнатися більше про ситуацію в районі Покровська. До ефіру доєднуємо Єгора Фірсова, головного сержанта роти ударних БПЛА. Вітаю вас, пане Єгоре, слава Україні! Героям слава, всій країні бажаю міцного здоров'я. Навзаєм. Пане Єгоре, у п'ятницю ви коментували ситуацію для РБК «Україна» і, зокрема, повідомили, процитую, сказати, що ситуація на Покровському напряму складна, це не сказати нічого. З того часу минуло майже дві доби, тож яка ситуація зараз, чи погіршилася вона? Та як вам сказати коротко, дійсно ситуація важка. Важка вона в першу чергу з різних причин. Є загальна втома піхоти, є фактор тиску ворога. Ось є, я думаю, що насправді дуже багато факторів, про яких навіть в ефірі не хотілося б говорити. Ми детально доповідаємо там свої думки старшому командуванню, і я бачу, що намагаємося, так сказати, все врахувати і прийняти міри старше командування, але тим не менш дуже багато чого є змінити у тактиці, у стратегії на Покровському напрямку. Я сподіваюся, принаймні розумієте, я служу в бригаді, в якій от мій підрозділ, більша частина, там місцеві хлопці. Тобто вони самі безпосередньо з Покровська. Ось ви зараз демонструєте кадри нашої роботи, де ми палили дронами FPV, танки, Урали і, в принципі, все, що рухалось. І от ми входимо там в десятку найкращих підрозділів за враженнями FPV-дронів. І я думаю, що основна наша мотивація була в тому, що більшість з нас було з Покровська, з Донецької області, і фактично ми захищали свій дім. Тому для нас це питання мотивації, воно найперше, воно дуже нам болить, будь-які наші зброї, коли, скажімо так, йде просування ворога, ми дуже, скажімо так, боляче реагуємо, тому що розуміємо, що це наша земля, і ми маємо все зробити того для того, щоб її захистити. Пане Ігоре, чи правильно я розумію, що не у всіх подібна мотивація? Справа в тім, що ви також у тому коментарі, про який я вже казав, припустили, що ми відчуваємо певну кризу піхоти. Якщо можна, якщо можу вас попросити розвинути трохи думку, саме в мотивації вона проявляється? Та насправді ні. Я думаю, що не в мотивації. От ми, я знову ж таки зазначив, що ударні БПЛА, так, ми суттєво ризикуємо, нам важко, тому що дуже багато глибокої інтелектуальної роботи, як пролетіти ворожий реп, як долетіти 20-25 кілометрів і вразити саме ціль ворожу. Тобто багато всього такого вимагає інтелектуальних рішень. А в піхоті важче багато разів, тому що вони під шквалом вогню. І вони це роблять вже не, скажімо навіть так, не один рік. У всього є певна втома. І люди втомлюються дуже-дуже сильно. А ось ми інколи працюємо, от, наприклад, з піхотою в бліндажах піхоти, і відчуваємо, що хлопці деякі просто схожі на зомбі, якщо можна так сказати, але вибачайте, вже кажу, як є. Тобто дуже багато хлопців просто знесилені. А ось і звичайно, що треба зробити на Покровському напрямку, це дати підсилення інших частин, окремих батальйонів, можливо, навіть бригад, більш свіжих. Не можу сказати, що більш мотивованих. В принципі, всі мотивовані. Єдине, що може бути хлопець свіжий, який там не без контузій, нормально все зі здоров'ям, який там декілька місяців, скажімо так, на Збройних силах. А є хлопці, які вже там третій рік на передовій, і з однієї гарячої точки в іншу гарячу точку. Там були в Бахмуті, були в Авдіївці, були в Мар'янці, і зараз десь там на Турецько-Покровському напрямку. Їм фізично і морально просто дуже-дуже складно, тому вони тримаються з останніх сил.
А скажіть, будь ласка, чи є оця дилема, знаєте, свіжий, але мало досвіду, досвідчений, але втомлений? А чому питаю? Тому що от напередодні стало відомо, що на Донеччину перекидається, принаймні, про це пише Forbes, це ну, відкрите джерело, я оперую ними, наступальна бригада «Карадаг» Національної гвардії України, і начебто йдеться про близько 2000 бійців. Чи здатне таке поповнення допомогти? І чи є в цього поповнення належний досвід? Дивіться, ну я завжди відверто скептично відношусь до будь-яких медійних, скажімо так, озвучувань, що одна бригада перекидається, інша виходить, от навіть деякі депутати коментують, незрозуміло чому там ротації. Найбільш вразливі збройні сили тоді, коли є ротація, коли один підрозділ виходить, інший заходить. І я ні в якому разі вас не звинувачую, тому що ви цитували вже з відкритих джерел. А ось я звинувачую там більше інших народних депутатів, які фактично відкривають вразливість зі збройних сил і відкривають карти ворогу. Ворог розуміє краще, де наступати, де тиснути більше, тому що зайшов новий підрозділ. А ось, а що стосується поповнень, це, звичайно, дуже добре. Але скажу так, що там, умовно, навіть 2000 бійців просто загально на напрям Донеччини – це мало. Мало. Тільки на Покровськ потрібно, ну я б казав, більше. Тобто не менше бригади. Бригада – це там 3-4 тисячі людей. Але підкреслю, знаєте, я зроблю свою справу, в мене невеликий підрозділ, взвод. Ось ми робимо багато роботи, але тим не менш є старше командування. Нехай воно приймає рішення, щоб не вважалось так, що, знаєте, кожен солдат тут генерал-полководець. Але тим не менш я відчуваю, от наше відчуття, що, звичайно, посилення свіжих має бути. Ви тут праві, що є певна дилема. Досвідчений і втомлений, або свіжий і недосвідчений – ну, потрібно старшому командуванню комбінувати постійно. Потрібно віддавати недосвідчені підрозділи в оперативне підпорядкування досвідченим. Самі ротації проводити не так, що одна бригада вийшла зовсім, інша бригада зайшла, і робити це там протягом двох діб – це неправильно. Поступово треба вводити новий підрозділ. Можливо, робити так, щоб вони спочатку новий підрозділ взяли другу лінію оборони, потримались там, побули трошки під вогнем, і після цього переходили на першу лінію оборони. Тобто варіантів, як правильно завести, скажімо так, впровадити новий підрозділ, щоб вони потроху звикли, є безліч. Дякую, до речі, за розуміння про відкриті джерела. І от знову таке джерело. Військовий глядач Олександр Коваленко в коментарі одному з телеканалів українських висловився таким чином нещодавно. Він сказав, що ми перебуваємо в стадії стратегії оборонного типу, мета якої виснаження ворога, і кожен населений пункт, кожне село повинне перетворюватися для нього на пекло. Далі він перераховує. Часів Яр, Роботинський виступ, Сіверський напрямок, Серебрянське лісництво, Лимано-Куп'янська вісь, де окупанти втрачають величезний ресурс, але Новогродівка не перетворилася в те пекло, яким вона могла стати. А на вашу думку, що відрізняє ситуацію поблизу Новогродівки від отих перерахованих? Ви знаєте, от як вам правильно сказати, я вважаю, що коментувати ситуацію от з приводу Новогродівки може лише той боєць, який в Новогродівці безпосередньо був, воював і краще воював навіть в піхоті, який розуміє обставини, чому так склалось в Новогродівці, що наші збройні сили відступили. Новогродівка, до речі, від нас недалеко, але тим не менш, ну, коментувати так загально, там розкидуватись різними там історіями, скрізь ситуація унікальна. Як правило, відбувається таке, що от кажуть, що Новогродівка протрималась 3 дні. Якраз 3 дні – це той, скажімо так, резерв сил, коли один підрозділ може там тримати оборону, а після вже просто хлопці сипляться, вони збиваються з ніг, вони засинають під час бою. Уявіть собі, і такі випадки бувають, тому що, ну, просто
просто сплять. Я, наприклад, знаю про такі випадки, це було ще у Бахмуті. Думали, що ворог приміняв там спеціальні гази, виявилося, що бійці просто заснули, тому що сил не вистачає. І я думаю, що в Новогродівці була така ж сама ситуація. Ворог постійно підсилюється резервами, постійно нові групи, малі групи йдуть. Спочатку це там мало досвідчені, оце м'ясо. Потім друга хвиля м'яса, потім йдуть більш досвідчені, потім вже в четверту хвилю можуть йти спецура і так далі. А наші хлопці одні вимушені оце і в день, і в ніч, і в дощ, і, я не знаю, скоро буде і в сніг, тримати оборону. І, звичайно, за пару днів ти виснажуєшся, і після цього вже контужений, втомлений, з пораненими, а можливо навіть з вбитими побратимами, просто вимушений відступати. Пане Ігор, на жаль, в нас часу не вистачає. Я вам дуже дякую за коментарі. І ще більше я вам дякую за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Це неймовірно, те, що ви розказуєте. Це абсолютно, це звитяга, подвиг. І я не знаю, що вчинки Геркулеса, напевно. А це Ігор Фірсов, головний сержант роти ударних безпілотних літальних апаратів, був у нас на зв'язку. Дякую вам, пане Ігоре, бажаю вам здоров'я.